Слава Україні! Ефірі підсумки дня 3 квітня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. У бою з російськими окупантами загинув відважний герой з Коваля Андрій Шпилюк, 1993 року народження. У грудні 2022-го захисник добровільно став до лав Збройних сил України, уклавши контракт. Служив у розвідувальному взводі. Герой загинув 30 березня внаслідок удару ворожого дрона «Камікадзе» біля села Степове Запорізької області. Також ще одного захисника втратила Горохівщина. Під час проходження військової служби у лавах Збройних сил України помер військовий Олександр Рот, 1968 року народження, житель села Звиняче. Про це повідомили у Горохівській громаді. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям. На Волині неподалік села Новий Мосир біля водойми виявили тіло жінки. Це сталося 1 квітня. Інформацію телеканалу «Конкурентів» підтвердили у прес-службі головного управління поліції у Волинській області. З власних джерел телеканалу «Конкурентів» стало відомо, що до ніг жінки були прив'язані мотузки. Хто причетний до смерті бабусі, встановлюють правоохоронці. Служба безпеки України на Волині викрила чергову схему для ухилянтів. Зломисники за 12 тисяч доларів організували фіктивні шлюби. Зломисниками виявились волинські перевізники. Вони за гроші обіцяли військовозобов'язаним чоловікам організувати їхній виїзд за кордон. Для цього вони підшуковували вразливих жінок з інвалідністю першої та другої групи та переконували їх одружитися з невідомими чоловіками за гроші. Затриманому перевізнику повідомлено про підозру і обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Комунальне підприємство «Парки та сквери» міста Луцька замовило квітів та кущів для озеленення міста на 3,1 мільйона гривень. Як пише «Сила правди», інформація про це розміщена у системі публічних закупівель «Прозоро». Закупівлю провели у форматі відкритих торгів з особливостями, однак на них був лише один учасник – це підприємство «Плантпол Україна» з сусідньої Львівщини. З ним 20 березня 2024-го уклали договір на, увага, аж 3 мільйони 100 тисяч гривень. Його сума така ж, як і очікувана вартість закупівлі. Загалом це 106 тисяч 623 штуки розсади та кущів. Найдорожче коштуватимуть саджанці гортензії волотистої – 350 гривень за штуку. Їх замовили усього 13 на майже 5 тисяч гривень. Натомість 1 мільйон 220 тисяч гривень витратять на один з видів бегонії – та 700 тисяч гривень на квіти фіалки. І це ще не всі рослини. Квіткову продукцію підрядник має надати впродовж квітня-червня 2024-го. Директор комунального підприємства Олександр Михалусь пояснив «Силі правди», що ця закупівля відбувалася у рамках тендеру на озеленення, який взимку цього року провів департамент житлового комунального господарства. Саме ж комунальне підприємство, за словами Михалуся, не має тепличного господарства – та умов, щоб вирощувати багато квітів, тому купує їх у інших підрядників. Через шквальний вітер, який обірвав лінії електропередач, понад 2 тисячі споживачів на Волині залишилися без електропостачання. Про це повідомляє «Волиньобленерго». Станом на вечір 3 квітня знеструмлені 3 повітряні лінії, 36 трансформаторних підстанцій, 3 населених пункти повністю і ще 3 частково. Найбільше знеструмлень у зоні обслуговування Любомельського відділення Ківерцівської та Луцької філій. Далі у нас блок всеукраїнських новин. На жаль, розпочинаємо його із новин про обстріли росіян мирних українських міст та сіл. 2 квітня ввечері окупаційна армія РФ обстріляла місто Миколаївку. В результаті влучання засобів ураження по житловій забудові дістали тілесні ушкодження двоє чоловіків – 43 та 57 років, а також 48-річна жінка. Російські загарбники вранці 3 квітня нанесли ракетний удар по Краснопільській громаді Сумської області, у результаті чого одна людина загинула, ще двоє, включаючи 4-річну дитину, травмовані. Наслідок удару пошкоджено 5 автомобілів, будівлі магазину та будинку культури. Вдень російські військові обстріляли селище Куп'янськ-Вузлове Харківської області, наслідок чого поранення отримав чоловік похилого віку. Президент України Володимир Зеленський і президент Фінляндії Олександр Стуб підписали угоду про співробітництво у сфері безпеки
та довгострокову підтримку на 10 років. Також Фінляндія оголосила про передачу пакета військової допомоги на 188 мільйонів євро. Про це повідомив Володимир Зеленський. Ця угода показує готовність Фінляндії надалі підтримувати Україну в боротьбі проти російської агресії. Крім того, Фінляндія надаватиме довгострокову військову та фінансову допомогу, а також поглиблюватиме співпрацю з Україною в політичній, фінансовій, гуманітарній галузях та у сфері реформ. Ще Фінляндія допоможе Україні відбудувати енергетичний сектор, оцінювати екологічні збитки, посилювати захист кордону і критичної інфраструктури, а також лікуватиме українських військових. Правоохоронці нейтралізували організоване злочинне угрупування, яке виготовляло оптові партії важких психотропів на Прикарпатті. Затримано організатора і трьох основних учасників наркосиндикату. Зломисники облаштували на території регіону декілька лабораторій для синтезу особливо небезпечної психотропної речовини – амфетаміну. Для охорони периметру підпильних цехів фігуранти запускали квадрокоптери і систему відеоспостереження. Щомісяця зломисники могли виготовляти до 20 кілограмів товару. Також під замовлення учасники угрупування продавали канабіс та наркотичний препарат «Субетекс». Підпільний бізнес дозволяв отримувати регулярний прибуток у понад 10 мільйонів гривень в місяць. Горе бізнесменам загрожує до 12 років тюрми. Російське військове командування на 1 червня готується мобілізувати додатково 300 тисяч військових. Це під час прес-конференції з президентом Фінляндії в Києві заявив президент України Володимир Зеленський. «Можу сказати, що Росія на 1 червня готує мобілізацію додатково 300 тисяч військових», – сказав Зеленський. Відповідаючи на запитання журналістів, скільки людей мобілізують у війська України у 2024-му. Зеленський сказав, цитуємо, «Півмільйона нам не потрібно». Тож, зі слів президента, ця цифра буде меншою. У Харкові завершилося будівництво першої в Україні підземної школи. Реалізація цього проєкту коштувала міському бюджету 58,8 мільйона гривень. Про це повідомили міський голова Ігор Терехов та Харківська міська рада. Набір учнів на наступний навчальний рік майже завершено. Уже цього року за парти сядуть 600 дітей, написав Терехов. Приміщення в індустріальному районі міста побудували за найвищими стандартами безпеки, каже міський голова. Воно має 20 класних кімнат та розраховане на 200 учнів у дві зміни. І до новин світу. Поблизу узбережжя Тайваню трапився потужний землетрус магнітудою 7,2 бала. Десятки будівель зруйновано. Про це пише Reuters. Зазначається, що підземні поштовхи дуже добре відчувалися у столиці Тайваню Тайбеї, де значно відчувалися перебої з електропостачанням у кількох районах міста. Через землетрус на японських та філіппінських островах оголосили про загрозу цунамі. Унаслідок найбільшого землетрусу в Тайвані за останні 25 років загинули щонайменше 7 людей, понад 700 поранені, щонайменше 77 можуть бути заблоковані під завалами або в тунелях. І знову на болотах вибухи. У Подольську Московської області вибухнула підстанція. За офіційними даними, на об'єкті відбулось коротке замикання, почалась пожежа. Нібито вийшов з ладу якийсь вимикач. Декілька районів міста залишились без електроенергії. Також розмі повідомляють, що причиною голосних звуків у Петербурзькому районі також стало коротке замикання. На болотах зачастили з аваріями на підстанціях.